Вітаю вас! В ефірі програма «Моя сім'я». Сьогодні ми поговоримо про планування сімейного бюджету. Це питання не нове і актуальне для усіх родин. Проте з ним цілком можна впоратись, дотримуючись кількох нехитрих правил, про які ми сьогодні і розкажемо. Перш ніж приступити до планування вашого сімейного бюджету, слід пам'ятати, що бережливе ставлення до ваших коштів не має нічого спільного зі скупістю і відмовою усіх задоволень у вашому житті. Дуже часто можна спостерігати ситуацію, коли в сім'ї вся і все поставлено для досягнення якоїсь мети – придбати новий автомобіль, будинок чи поїхати на відпочинок. При цьому усі члени родини відмовляють собі усьому іншому. Як підсумок, досягнута мета – не приносить очікуваного задоволення. Ми опитали черкащан, аби дізнатись, як вони планують свій сімейний бюджет та хто за нього відповідає. Сімейний бюджет? Ну... Чи у вас гаманець один на всіх, чи кожен витрачає свої гроші? Ну, є певна сума для всієї сім'ї, певна сума для кожного. Тобто, ну, грубо кажучи, у нас є певна сума для загальних потреб і маленький бюджетик для самого себе. Тобто ви разом витрачаєте гроші? Ну, спільний гаманець? Більшу частину так. Один. А один. Чому? Так зручніше? Ну а як? Зручніше. А що, у кожного свій повинен бути? Ні, у нас один. Один у жінки. Вона управляє. А чому? А я туди ложу. Ну, то, що я не дуже не вмію. Управлять. Я тільки ложити вмію, а вона хай управляє. Так зручніше для вас? Так, так. Так мені спокійніше. Ні, в нас один. А чому? Так зручніше? Я вже не пам'ятаю. Це так склалось колись давно. І так ми і живемо багато років вже. Зручніше, певно. Можливо, той, в кого його немає, в нього менше відповідальності, йому так зручно. У мене в сім'ї там головний бухгалтер – дружина. Вона розпоряджається основними коштами. Якщо велика якась покупка, так, то в принципі вона займається сімейним бюджетом. Тобто ви разом всі вирішуєте, на що витрачати? Так, так. Взагалі в нас спільний гаманець, але кожен має свої кишенькові гроші, які він може витрачати на свої якісь потреби. Там, наприклад, я люблю купувати якісь дивні речі, я займаюся хендмейдом, тому на це в мене є окремі гроші. Але те, що стосується нашого бюджету в плані заплатити за комунальні послуги, придбати щось по дому, якусь, можливо, побутову хімію. То це все в нас є сімейний бюджет, який ми виділяємо, ми обраховуємо суму, яку нам потрібно на місяць, з нашого спільного бюджету складаємо цю суму, а потім залишені гроші кожен залишає собі, можливо, на подарунок своїй другій половинці. Перш за все, потрібно правильно підійти до питання планування сімейного бюджету. Бажано скласти певний план, якого дотримуватись, просуваючись від одного пункту до іншого. Найперше, з чого потрібно розпочати, це суворий контроль доходів та витрат. Цей цілком банальний пункт плану насправді здатний творити чудеса і допомагати в управлінні вашими фінансами. Фахівці рекомендують для початку скласти план хоча б на місяць і потім вже займатися плануванням сімейного бюджету найбільш тривалий час. Почати слід зі складання списку всіх джерел доходів, які поповнюють сімейний бюджет. Далі вписуємо всі статті витрат, причому бажано згрупувати їх. Комунальні платежі, витрати на продукти харчування, щоденні обов'язкові витрати, непередбачені витрати, задоволення і розваги, кредити та інше. Після того, як прийшли перші надходження, необхідно розписати їх за джерелами доходів і відразу приступити до заповнення пунктів про витрати. Можна купувати конверти і розкладати по них гроші. Намагайтеся суворо дотримуватися написаного плану і не перевищувати встановлених для себе ліміт. Друге правило планування сімейного бюджету – необхідно змінити ставлення до своїх грошей. Саме таких правил у плануванні сімейного бюджету дотримуються герої нашої сьогоднішньої програми Марина та Влад, які разом вже 3 роки. Із самого початку подружнього життя вони почали планувати свої витрати, розподіляючи їх на певні статті, як і рекомендують фахівці. З приводу того, скільки ми живемо разом вже 3 роки, а де ми познайомилися, ми разом навчалися в школі з 1 класу. Далі закінчили університет, одружились і зараз живемо разом. А з приводу бюджету, нехай розповість Влад. Ну, з приводу бюджету у нас якось так склалося, ми ніколи не замислювалися над цим, воно само по собі пішло. От, у нас бюджет складається в кожного він свій, але є і також частина бюджету, який ми вкладаємо на сім'ю. Тобто ми
відкладаємо певну частину на комунальні плати, на харчі і ну, подібні речі там. А взагалом в кожного є також свої особисті гроші, які ми витрачаємо на власні потреби. Також, окрім того, що ми гроші виділяємо на комунальні послуги, на харчі, ми ще виділяємо частину грошей на відпустку, на літо, можливо, на зиму, якщо мали гарні доходи за ці півроку. Також в подальших планах ми хочемо ввести ще одну графу, ми хочемо відкладати гроші на автомобіль. Спробувати хоча б, якщо не вийде, можливо, батьки допоможуть, ну, там побачимо. Але це є в планах на майбутнє. Окрім обов'язкових сімейних витрат, Марина та Влад також залишають так звані кишенькові гроші, які, до речі, у їхній родині не розподіляються рівномірно, а залежать від заробітної плати кожного із подружжя. Інші витрати, такі ті, що стосуються нас двох, ми ділимо навпіл. А залишок, які залишаються, ми витрачаємо на власні потреби. Але якщо є якась грандіозна покупка, наприклад, в мене зламався телефон і мені потрібен новий телефон, ну зараз ціни доволі великі, і тому моїх грошей не вистачить. І я кажу Владу, що ти мені можеш допомогти, і він, звичайно, мені дає ту частину грошей, яка мені не вистачає. А також, і якщо у Влада є якесь бажання там щось придбати більш ну, суттєве, що однієї його заробітної плати не вистачить, то, звичайно, я йому допоможу своїми грошима. Тобто це не є проблемою для нас, і я вважаю, що це нормальний розподіл грошей, коли кожен має свої окремі гроші, за які він може не, скажімо так, не звітувати. Тобто, як от пішов до магазину, наприклад, прибав їжу і кажеш, я там витратив 100 гривень. Ми записали, що ну, сьогодні на їжу ми витратили 100 гривень, а потім ми в кінці місяця підбиваємо підсумок, скільки грошей ми витратили в цьому місяці на їжу, на комунальні послуги, адже зимою вони збільшуються, тобто це треба ще теж врахувати ці витрати на опалення. А гроші, які залишаються у вас, ви можете витрачати, піти з подругами відпочити. Тобто ті гроші, які є особисто вашими, за які ви собі ну, несете якусь відповідність, тобто вам так зручно, от ви що забажали, то й придбали. От загалом виникають якісь суперечки да, між вами, що от ти там витратив на це більше коштів, чим потрібно було, чи, наприклад, навпаки, от тут треба зекономити, а ти витратив. Це не є якоюсь там необхідністю, да, як знову ж таки той зламаний телефон, як приклад. Ну, взагалі, таких випадків виникає дуже мало, в нас немає. Ми заробляємо гроші головою і тратимо їх також з головою, витрачаємо їх. Ми не бездумно ними розкидаємося. По-перше, те, що ми ведемо підсумок, це вже є показником того, що ми собі розраховуємо. Тобто, там, похиденьки з дівчатами кожні вихідні, звичайно, такого не буває. Але теж зрозуміти, що може бути, не забувати про те, що у друзів бувають дні народження. Це теж потрібно подарунки. От через місяць ми йдемо на весілля до мого друга, також це потрібно подарунок, це теж треба гроші. І треба всі ці нюанси враховувати. Інколи молода сім'я бере приклад зі своїх батьків. Дивлячись на те, як у їхніх родинах розподіляється сімейний бюджет, подружжя обирає для себе ту модель, яка найзручніша для них. У випадку наших героїв можна сказати, що вони запозичили план розподілу коштів у старшого покоління, проте трішки вдосконалили його. Мама заробляє гроші, частину витрачає на себе, частину відкладає до сімейного бюджету. Батько заробляє трошки більше, також частину він витрачає на себе, частину віддає мамі, докладає до її грошей, що в неї залишилось, а ще одну частину він витрачає на їжу, комунальні послуги, можливо, на відпустку відкладає. Тобто схоже, але немає такого рівноправ'я, як між нами. В нас більш воно все от злагоджено, все обговорюється, ми знаємо, що де, хто, як, немає ніяких, знаєте, таємниць, що чоловік там заробив 7 тисяч, а мені сказав, що 3. Тобто такого в нас немає. В нас все відкрито, все чесно, всі все знають, куди йдуть гроші. Тобто це не є проблемою, якщо там мені щось захочеться або Владу, і він скаже, ні, не можна. Такого в нас немає. Чи можна говорити про те, що ось цю модель розподілу сімейного бюджету, да, ви запозичили саме з твоєї сім'ї? Ну, але трішечки, можливо, десь її вдосконалили. Ні, я б не сказала, що ми її запозичили, просто ми живемо так, як нам зручно. Ми прийшли до цього самі, я не казав, Влад, а от в мене мама робить отак, давай ми теж будемо робити так, і Влад каже, ах, да, добре, я буду робити так, як робить твоя мама. Ні, такого не було. Спочатку, там, коли ми тільки починали жити разом, то частину Влад платив, частину я, і потім воно якось так зливалося, і ми прийшли до того, що нам зручно так. Нам так зручно, ми так звикли, нам так добре. І навіщо щось змінювати? Ну, можливо, з часом, якщо ця модель нам перестане подобатися або щось зміниться в нашому житті, то ми будемо міняти вже по ходу. Життя дуже непередбачуване, і потрібно вміти пристосовуватись до нових
до нових змін? У моїй сім'ї все було трішки по-інакшому. У мене мати моя, вона завжди займалася мною і моєю сестрою. От, і батько працював, от, і бюджетом також завідував тільки він. Тобто у мене все по-інакшому трішки. От, але я не скажу, що це погано. Як на мене, це модель дуже добра. Якби я мав змогу заробляти гроші, щоб моя кохана не працювала, я б так сказав, ну, я б так і зробив. Тобто я б виділяв їй певні кошти на свої власні потреби, але б я працював сам і з бюджетом сім'ї я б завідував. Тобто нічого поганого в цьому я не бачу також. Ну, я також не бачу нічого в цьому поганому, але твоя мама займалася твоїми дітьми. Зараз ми не маємо дітей, і тому сидіти цілий день вдома, ну, я не бачу сенсу. Так, там скажуть прибирати, але прибирання достатньо раз в 3 дні, раз в 4 дні. Цього часу мені вистачає навіть з моєї роботи. Готувати їжу ми встигаємо також це зробити. Тобто сніданок ми готуємо разом, обід ми обідаємо на роботі, і вечерю ми готуємо разом. Тобто якихось там... Того, що я не встигаю і через роботу щось не можу зробити, такого немає. А сидіти 24 години на добу вдома, ну, я не бачу в цьому сенсу. Тим паче, лишні гроші нікому не зайві. Прагнення до здійснення своїх мрій – це нормальна і навіть необхідна якість будь-якої людини. Різниця в тому, яким шляхом йти до поставленої мети. У випадку з сімейним бюджетом планувати цілі можна на тиждень, місяць, 2 місяці, півроку і більші терміни. Для цього чудово підходять ті ж самі конверти або ж відкриття рахунку, гроші на якому будуть призначені для майбутнього навчання дитини або поїздки на відпочинок. Якщо раптом в кінці місяця у вас залишаються вільні гроші, не потрібно бігти в магазин і відразу їх витрачати. Розкладіть по конвертах за цільовим призначенням, і це стане вашим приємним бонусом і показником того, що ваша економія вже дає позитивні результати. Отже, з'ясувавши, хто в родині буде відповідати за сімейний бюджет та обравши для себе найбільш зручну модель розподілу коштів, обов'язково врахуйте ще кілька порад. Проаналізуйте всі результати минулих місяців планування і ви побачите, що у вас забирає надто багато грошей і зможете внести корективи, що допомагають економити. Перш за все, пам'ятайте, що ви розумно економите і ця економія обов'язково приведе вас до певного соціального і фінансового становища, допоможе втілити свої мрії і забезпечити належне майбутнє своїм дітям. Ставте перед собою розумні цілі, які ви можете досягти в найкоротші терміни. Секрет достатнього сімейного бюджету не в тому, що ви багато заробляєте, а в тому, що ви вмієте раціонально розподіляти свої доходи, вмієте контролювати себе та не піддаєтесь миттєвим бажанням та поривам. Вдалого вам планування сімейного бюджету!